Я думаю, що більш-менш ми всі робили так, тому що ми охоронялися, захищалися, як тільки могли. І я вважаю, що ті люди, які закликали і далі закликають проти вакцинації злочинцями, може, це навіть гірше, ніж злочин, бо це є виняткова дурість. Але так чи інакше не понесуть моральну відповідальність за ті речі, тому що як-не-як вакцинація ключовою умовою для подолання ковіду. І я вважаю, що тут особливо відповідальність на вся держава. Тому що за великим рахунком наша держава не впоралася з цією ситуацією, може прийти з іншими країнами, цих країн дуже багато, а українська держава провалила цей екзамен. Я думаю, що станеться ще одною такою запорукою, чи умовою, чи вимогою. Нам треба міняти політичний клас, який би інакше ставився до таких загроз, тому що коли загроза ця кампанія не більше екзамен на існування того чи іншого політичного класу, чи того іншого політичної еліти, на жаль, на превеликий жаль, Україна, українська еліта цього екзамену не